Вітаю вас, шановні друзі. Цей сюжет буде на фоні природи певною антирекламою. Чому я зараз вам розповім. Восени 2020 року я поштою проплатив і отримав отакі саджанці. Бачите? Малинове дерево написано. Що тут написано? Производитель улиця Штрайзе, 27, Берлін, Германія. Ну, розсилають, безумовно, наші. І пишуть, що такий супервурожайний варіант дерева, малинове дерево, тобто не просто малина, кущик, а ціле дерево. І от через інтернет я проплатив, витратив купу грошей. От якщо побачите отаке малинове дерево, не купуйте, тому що три саджанці були, жоден не прижився. Хоча я все зробив по інструкції, як тут написано, як копати, значить, як садити, як прощіпувати. Нема що прощіпувати, тому що за цю зиму восени було посаджено ще до морозів, тобто жовтень місяць, абсолютно нормальний, комфортний час для посадки. Тобто, якщо ви її замовляєте через інтернет, то перевіряйте на пошті. Є там бруньки чи немає. Ну, бруньки можуть і бути. Отут якраз, зокрема, були бруньки. От нічого з того не вийшло. Тобто і гроші пропали. Тобто, напевно, все-таки краще йти в садову якусь структуру, садовий центр, і купувати щось. А так от по інтернету присилають тобі що, ну, ти ж довіряєш людям, проплатив і сам не дивишся. З хурмою ситуація трошки краща. Ось таку хурму я придбав. Бачите? Хурма. Хурма написано високоврожайна. Це вже українською мовою. Акджабеді, Азербайджан. От. Ну, що саме цікаве, і тут обдурили. Ну, по-перше, прийшло три саджанці. 399 гривень, 400, плюс поштою замовив вже ж якісь мінеральні добрива. Із трьох саджанців два живих, а один, значить, уже був сухий, на жаль. Тобто і тут обдурили, більше того, обдурили два рази. Бо коли я зробив замовлення, потім мені зателефонували, значить, із Херсонської області, там, де оцю високоврожайну азербайджанську хурму, начебто адаптовано до нас роблять. От я спитав, яка висота саджанця? Ну, 20-25 сантиметрів. Шановні друзі, а реально, значить, прийшло, значить, оце три саджанці, так? Два з них зовсім сухих. От, а решта маленькі зовсім. Ну, замість 25 сантиметрів, коротше, лише 5 сантиметрів. От, ну, уявіть собі, якщо за рік в середньому дерево виростає, ну, 10-12 сантиметрів, а це зараз 5, то мені прислали фактично однорічний саджанець. Ну, дуже добре, все-таки, що з тих двох однорічних саджанців обидва прижилися. Я вам можу їх і показати. Це теж садилося восени разом із тим малиновим деревом. От, ну, малинові дерева, бачите, що зовсім халтура. От, хоча було написано, що Німеччина. Значить, з Азербайджаном трошки краще. Ось, давайте подивимося. Бачите, ото маленька хурма. Я її сховав. Поставив вишневу гілочку і баночку, щоб жуки не з'їли. От, і така сама хурма, ну, також самого розміру. Бачите, ну, добре, що є ось там зелений листочок, так що хурма є. Ну, отакий от цікавий досвід, не завжди позитивний в цьому контексті. Ну, з позитиву можу сказати, що ось поруч знаходиться черешня, це вона вже більш пізня черешня, і тут вже є ягоди. Ну, хурму, очевидно, чекати років 10, а може і 12 чи 15. От, а черешня вже є. В тому році я її обрізав, бачите, і воно відцвіло і зав'язалося. От, черешню я взагалі люблю, і хурму люблю. Я так думаю, що ми всі любимо ці фрукти, ягоди. Тобто вітаміни треба їсти, шановні друзі. Але головне, безумовно, що на фоні природи ти отримаєш задоволення, коли тут
працюєш. І ота українська національна ідея в моїй версії полягає в тому, що ми маємо жити в гармонії. В гармонії з собою, в гармонії з людьми, тобто із соціумом, і безумовно в гармонії з природою. І тоді жоден вірус нас не атакує. Ми прорвемося. Я бажаю вам всім гарного відпочинку цього літа. На цьому сюжет закінчується. Почали з антиреклами, але все-таки перейшли на позитив. Ми ж люди позитивні. Українці – люди позитивні. То я вам бажаю, друзі, позитиву.